Вітаю, це програма «Прямо в очі» на телеканалі «Перший Західний». І сьогодні «Прямо в очі» про політику, гроші, про журналістські розслідування та їхні наслідки для політиків. Будемо спілкуватися з нашим гостем. Це є пан Сергій Соболєв, народний депутат України, заступник голови парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, недаремно я заанонсувала, що будемо говорити сьогодні про політику, гроші і про журналістські розслідування. Останні дні показують, що в нас журналісти дуже добре працюють саме в цьому жанрі. І пропоную почати нашу розмову з такої теми, що стосується, власне, партії «Батьківщина» і результатів журналістського розслідування щодо фінансування партії і щодо фіктивного, як виявилося, місцями фінансування. Тобто були виявлені фіктивні донори. Були виявлені люди, які фактично не знають про те, що вони займаються фінансуванням партії. Як це так виявилося і як ви це прокоментуєте? Ви знаєте, я думаю, виявлені – це коли покази дані в суді під присягою. Все інше, коли, наприклад, такий орган, як НАЗК, порушуючи закон про інформацію, передає якісь факти, в тому числі персональні дані, ви, простий громадянин, до вас приходять з камерою і кажуть: «Скажіть, будь ласка, ви робили такі речі чи не робили?» Я думаю, що багато громадян, розуміючи, в який час ми живемо, розуміючи, що відбувається, в тому числі з закриттям бізнесу, що ми бачимо кожен день, з погрозами, абсолютно по-іншому на це реагують. Тому нічого дивного немає. Я думаю, що якщо є такі факти, ми без сумніву проведемо внутрішньопартійне розслідування. Але в абсолютній масі ми абсолютно чітко розуміємо, що хто може сьогодні допомагати партії. Без сумніву, це перш за все дрібний бізнес. І без сумніву, ми бачимо, під яким тиском спецслужб, під яким тиском прокуратури є зараз дрібний бізнес. Тому нічого дивного немає, що ці люди шукають способи допомоги тим політичним силам, яким вони допомагають, в спосіб через різних людей. Тобто ви гарантуєте, що по суті немає таких випадків, коли до людей звертаються, а вони кажуть: «Ні, ми перший раз про це чуємо». Ну, я ще раз кажу, може це бути в будь-якій ситуації. Єдине, що тут треба в кожному конкретному випадку розібратися. Це людина дала таку відповідь, тому що вона не хоче когось підставити. Друге, вона таку відповідь дала, тому що вона знає, чим закінчились попередні допомоги, які надавала ця людина опозиційній партії. Ви знаєте, що «Батьківщина» є в опозиції. Якби така річ була стосовно правлячої партії, тоді б ніяких питань не було. Яким чином? Чого вам боятися? Прокуратура під контролем, СБУ під контролем, ніяких питань немає. І як партія відреагує на такі випадки? Я ще раз кажу, без сумніву, ми візьмемо прізвища цих людей, які є в журналістському розслідуванні. Єдине, я хочу застерегти, що це ж є не перше розслідування. Попередні всі матеріали були передані НАЗК, вони дослідили це і сказали, що немає фактів порушення, і саме тому вони не передали справи для порушення відповідного реагування через кримінальні або будь-які інші факти. Тому сподіваємось, що ми розберемося, в тому числі і всередині партії, якщо є такі факти. А що стосується справи про ймовірний підкуп виборців, якому теж була звинувачена «Батьківщина»? Ну, дивіться, оце найлегше перевірити. Я пропоную вашому каналу вийти на вулиці. Ну, ви запам'ятали цифри, які фігурували в так званому звіті СБУ? 1 мільярд гривень на область. Почали підкуп з грудня місяця. От виявляєте, 1 мільярд гривень на Львівську область. Вийдіть на вулиці. Ну, якщо із 100 опитаних вам не скаже навіть одна людина це, а це легко перевірити, ви зрозумієте, наскільки сміхотворні є ці обвинувачення. Як тільки ми передали конкретні факти заключення угод між партією, яка підтримує президента діючого, і громадянами на так звану агітацію, причому це ж підтвердила і Центральна виборча комісія, що такі угоди є. Вони моментально продублювали свою постанову, якою дозволили ці угоди, що прямо протирічить закону. Єдине, я хочу розчарувати прихильників діючого президента. Вчора адміністративний суд скасував цю постанову Центральної виборчої комісії, залишив в силі пряму норму закону, якою заборонено заключення таких угод. Тому оце якраз дуже легко перевірити. Ми передали в органи МВС десятки таких заяв, які були на гарячому піймані, є конкретні особи, до яких зверталися, їх підписи. І ці всі заяви по всій Україні передані в органи МВС. А якщо повертатися, це трошки відрізняється. Якщо повертатися до попереднього запитання, коли можна очікувати результатів такої перевірки? Тому що я думаю, дуже швидко. Ми зацікавлені в тому, щоб ця перевірка була оголошена як можна швидше. В тому числі і по партійній лінії. Правоохоронні органи вже якось реагували на це звернення?
Чи якось контактували з вами щодо власне от фінансування? Тому що були і заяви. Нашого чи президента? Ні, саме, власне, Батьківщини. Ми говоримо зараз Батьківщини, про Батьківщину. Ну, я ще раз кажу, це ж друге таке дослідження. Перше дослідження таке було передано вже правоохоронним органам. В тому числі і НАЗК. Це той орган, який зобов'язаний це перевірити. НАЗК відмовила в відкритті кримінального провадження. І це є постанова НАЗК, яка є офіційна. Зараз подивимось, ми так само зацікавлені в тому, щоб як можна швидше, як і минулий раз, такі факти були розкриті. І тепер ще одна дуже важлива тема, яка стосується вже, правда, оборонного комплексу і стосується тимчасових слідчих комісій. Важлива тема, про яку багато говорили минулого тижня у парламенті. І, власне, якщо ми говоримо про тимчасові слідчі комісії, дуже попрошу вас прояснити, тому що це начебто і знайома, така знайома структура для наших глядачів і для всіх українців, але насправді мало хто достеменно розбирається в тих всіх нюансах. Тому що тимчасові слідчі комісії в нас в країні працюють, зокрема парламентські, так? Тепер ви наполягаєте на створенні тимчасової слідчої комісії, що стосується чергового журналістського розслідування його фактично результатів щодо діяльності Укроборонпрому. І ще є окреме питання – це закон про тимчасові слідчі комісії. Поясніть нам. Це трошки інше. Закон про тимчасові слідчі комісії – це закон, який стосується процедуру імпічменту президента. Дійсно, без такої комісії дуже важко далі продовжити цю. Тобто ви можете зібрати необхідні 226 підписів, отримати бланки, зібрати, передати, стартувати, але немає відповідного органу, який далі повинен розслідувати ті факти, які приведені в зверненні 226 народних депутатів. От в цьому є проблема. Далі немає спеціального прокурора. Ну, от перед нами постійний спеціальний прокурор в Сполучених Штатах Америки, де Конгрес, Сенат має таку можливість завжди допитати, викликати будь-яку особу через нього або допитати безпосередньо тих осіб, які причетні до тих чи інших оборудок. У нас, на жаль, цей закон так і не ухвалений. Президент обіцяв це зробити як кандидат. Пройшло 4,5 роки, ні, зроблено. Більше того, заблокували повністю, хоча опозиція наполягала на ухваленні цього закону. І це тягнеться вже, на моїй пам'яті, 15 років. У нас навіть була ситуація, коли був ухвалений закон, вето подолане, але його не підписали. І от так воно і тягнеться. Тому в цій ситуації, да, дійсно, у нас є обмеження по фактично процедурі імпічменту. Те, що стосується інших слідчих комісій, це є виписано в регламенті, і вони мають право, ці слідчі комісії, крім права, фактично допитувати, як це є, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, з відповідальністю особи, яка дає неправдиву інформацію. Там це є прямо. Тобто там це є фактично порушення закону. І далі відповідальність, якщо ти дав брехливу інформацію. От чергова справа там Манафорту, ви знаєте, де знову українські питання, хто фінансував, яким чином. Але не про те мова. Все ж таки до закону. Тепер по цих комісіях. Зараз фактично є такі комісії, вони діють. І дійсно, у нас така комісія навіть аналогічна була створена. Правда, вона була створена, як тепер зрозуміло, з однією метою. Після декількох місяців розслідування вони не вийшли на жоден факт корупції у Януковича, Азарова, міністрів оборони того часу, які розвалили армію. Вони вийшли на епізоди нібито розвалу армії паном Гриценко. І ви тепер розумієте, для чого така комісія створювалась. І друге, одним єдиним прем'єр-міністром Тимошенко. Вгадайте з двох спроб, хто очолює цю комісію. Представник БПП. І цій комісії хотіли передати ще справи розслідування в Укроборонпромі. Тобто у нас не причетні до розвалу армії ні Янукович, ні Азаров, ніхто. Ця тимчасова слідча комісія діє вже не перший місяць. Да, так, вони діють чому декілька місяців. Чому не наполягали на, ну, на голосуванні закону відповідного? Ви знаєте, що процедура імпічменту в нас теж добре не виписана. Ні, це зовсім інші комісії. Ні, я розумію, але я веду до того, що насправді ми за місяць до виборів президента фактично говоримо про імпічмент. Юлія Володимирівна Тимошенко заявляла про це, там за фактом теж цього розслідування. За місяць виборів президента, і ми зараз тільки знову починаємо обговорювати тему, яка в нас, верніше, проблемне питання, яке в нас нікому, ну, всім відомо, що і так. 4,5 роки. Так. Кожен початок сесії. 4,5 роки останні. Я не беру на попередні часи, бо при Януковичі це, ясно, взагалі неможливо було протягнути комісію, щоб почати процедуру імпічменту Януковича. Але 4,5 роки за нової влади, за президента Порошенка. Кожна сесія починалася і закінчувалася «внесіть цей законопроект».
Більше того, у нас був факт, коли по цьому законопроекту стояли підписи всіх голів фракцій. Тим не менш, фракція БПП ніколи не голосувала за це. У нас парламент не змінився. І ми не могли... Яка ймовірність, що зараз буде щось змінено? Дивіться, у нас є норма пряма в Конституції, яка передбачає порядок. Більше того, у нас є норми, цілий ряд статей в законі про регламент, а це закон теж, де теж передбачений порядок. Саме тому в постанові ми вписали одразу спеціальний прокурор і спеціальні повноваження, щоб це прийняти постановою про початок процедури імпічменту. Але ми не можемо це почати, тому що, на жаль, у нас знову діє не право, у нас діє сила права. Коли нам видали підписні листи, а нам треба зібрати 226 підписів, і це не просто листи, це повинні бути прошиті, спеціальна процедура. Нам їх видали, ми починаємо збір підписів, а вночі дізнаємося, що виявляються ці листи анульовані. При цьому іншому депутату, якому видали точно такі листи, теж по процедурі, початку процедури імпічменту, листи підписні не анулювали. Це зайве підтвердження того, наскільки політично заангажоване керівництво Верховної Ради, як воно боїться навіть цієї процедури, яка не до кінця навіть виписана в законі. Стосовно слідчих комісій тепер по факту розкрадань майна в «Укроборонпромі». Отут ситуація зовсім інша. Ці слідчі комісії мають всі повноваження. На жаль, у нас така комісія працювала декілька місяців, і я сказав, чим вона закінчилась. Вона нічим не закінчилась. Більше того, коли ми сьогодні чуємо, що Генеральна прокуратура вже четвертий рік веде розслідування таких, і це ж співпало з журналістом Бігусом, коли НАБУ вже другий рік веде з моменту створення цю справу, питання, а чому комісія цим не займалась? Саме тому у нас нема довір'я до цієї комісії. Ми сказали, викриті нові факти. Саме по цьому епізоду, коли з складів вкралися безпосередньо запасні частини і потім перепродавалися втридорога, оцей епізод треба розслідувати. Коли буде результат? На жаль, результату немає. Блок Петра Порошенка добився того, щоб ці матеріали передати старій комісії, яка нічим не займалася цей час і нічого не змогла з'ясувати, навіть по епізодах по Януковичу. І тепер, я думаю, це зроблено для того, щоб ще місяць нічого не робити. Я думаю, що на цьому все не закінчилось. Ми отримали дані по всіх фракціях. Тільки фракція БПП і Народний фронт не дали своїх людей в комісії. Але навіть без них з понеділка така комісія може бути зареєстрована. І далі знову голосування в парламенті. Я думаю, все одно це питання не сьогоднішнього дня і це питання не виборів президента. Це питання розкладання в армії. Це трошки інше. Тобто ще цього парламентського тижня, от з понеділка так, ми очікуємо якихось... Наступного, так, це наступного, не парламентський так, тиждень. Наступного тобто, парламентського наступного тижня мене 5 днів, коли кожна фракція зобов'язана була подати свою особу. Не подали, вибачте, голосують без вас. 150 голосів. І буквально в нас залишається 30 секунд до завершення програми. Є ж таки, все ж таки, ви спілкуєтеся з колегами, у них є бажання підтримувати це питання? Ну, ясно, у тих, хто сьогодні в опозиції є, а от тих, хто сьогодні в більшості, немає. І тому от в цьому якраз і розкол в залі. Це найстрашніше. Ну що ж, ми будемо дуже сподіватися, що буде досягнуто консенсусу у цьому надважливому питанні для нашої країни. У нас триває війна, і, звичайно, що все, що стосується питання оборонного комплексу і армії, надзвичайно для нас є важливим. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні прямо в очі ми спілкувалися з народним депутатом України, заступником голови парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергієм Соболєвим. Дякую, що залишаєтесь з першим західним прямо в очі. Обов'язково побачимось.